І з приводу Великого посту поговоримо з отцем Мирославом Шмигельським Української православної церкви Святої Софії в Ватерлу, який з нами проведе хвилину самостанови. Хвилину застанови представляє нам Українська православна церква в Канаді. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі та возлюблені в Христі браття і сестри, серце наше, серце сліпе, навіть гірше, ніж сліпе, серце наше бачить несправедливість цього світу, бачить неправду, зло в ближнього, а своє зло, неправду, недосконалість не бачить. Час посту – це час очищення та прозріння. В молитві Святого Отця нашого Єврема Сирійського ми молимося. Так, Господи Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо ти благословен єси на віки вічні. Амінь. Після цього, як прийнято, робимо земний поклін. Деколи нам здається, ми знаємо свої гріхи, щиро в них каємося. Та провірити це дуже легко. Коли ми каємося і осуджуємо свої гріхи у таїнстві покаяння, і після того осуджуємо далі і обговорюємо свого ближнього, тоді нам дуже далеко до чистого і правдивого покаяння. Сердечні наші очі бачать так далеко, що забувають деколи дивитися і на себе, на свої провини, недостатки та гріхи. Святий Ісаак Сирін повчає нас, коли, зустрівши людину, ти бачиш в ній тільки добрі риси, то серце твоє справді чисте і без лукавства. Завжди важко почати встати від гріхів, іти в сторону нашого спасіння. Коли ми це зробимо, нам стає радісно і легко. Чим менше зупинок, чим менше падінь, тим радісніше і світліше стає у нашій душі. Наша душа прагне чистоти. Деколи ми цього не зауважуємо, ми часто чуємо нарікання. Нам сумно, маємо якусь пустоту в душі. Ми в депресії. Поміч у цьому є піст, молитва, добрі діла та, звичайно, святі Христові тайни. Важливо пригадати кожному із нас молитву «Отче наш» і прости нам провини наші, як і ми прощаємо або не прощаємо винуватцям нашим. Амінь. Хвилину застанови представляє нам Українська православна церква в Канаді.